Ты любишь Маша и Миша? Да. Сильно? Да. А папу любишь? Да. Покажи, как ты папу сильно любишь. А, так, сильно. Маша, Миша и Тимофій готуються відзначати разом Новий рік у друге. Я мечтаю, щоб у всіх були мама і папа. А я мечтаю, що ніхто не поїв. Діти вірять, що побажання обов'язково здійсняться, якщо їх намалювати. Треба встигнути зробити багато святкових листівок. У них есть бабушки, дедушки, у нас очень большая семья, и они имеют дяди, тети, которые там чуть-чуть старше их. Олександра з дитинства мріяла стати названою матір'ю. Мне послужили примером мои родители. Они неофициально воспитывали чужую девочку, она у них проживала уже взрослая. Если мы не сталкиваемся, мы не задумываемся о том, сколько действительно детей нуждается в семье. У цій родині виховують трьох малюків. Першому синовили Тимофія, а ще за півроку взяли двійнят – Мішу і Машу. Діти нуждаються в захисті і в охороні. Малюки по-справжньому щасливі, коли поруч люблячі батьки. Для Маші це любов з першого погляду. Перше утро, коли вона проснулася, вона прийшла к нам в кімнату з мужем, лягла к нам на кровать, обнімала мене, говорила: «Мамочка, я тебе нікуди не відпущу, я буду всі з тобою». У родині Руденків мріють, щоб всі діти жили не в інтернатах, а в сім'ях, і весь свій час присвятили проблемі сирітства. Когда я задумалась об усыновлении, я знала только о базе Рената Ахметова, сиротство нет. Много проводится курсов различных, проводится тренингов. Вот, и за это как бы огромное спасибо, за что есть такая поддержка. Завдяки порталу «Сирітство ні» фонду Рената Ахметова в сім'ї потрапили близько 10 тисяч хлопчиків і дівчаток. Спасибо за таке діло, яке робить. Під час новорічних свят фонд Рената Ахметова традиційно вітає дітей. Цього року подарунки та сюрпризи отримують понад 100 тисяч малюків. Акція Рената Ахметова дітям – це традиція добра і участі у житті дитини напередодні новорічних свят. Новорічні вітання отримають діти з дитячих будинків сімейного типу та інтернатних закладів. Акції Рената Ахметова дітям уже 20 років. Лише за останні 6 у ній взяли участь 700 тисяч дітей. 20 лет – это практически вся моя жизнь, которую я живу. Поэтому это очень большой срок. И вы знаете, это очень радует, что на протяжении такого большого времени виден результат. Ростислав Сисоєв, Євген Якунін для інформаційної програми «Дзеркало».